До уваги усіх прихильників баскетболу журнал «Суперліги». Сьогодні у програмі ціла низка вольових перемог у матчах внутрішнього чемпіонату. Яким видався старт для будівельника у чвертьфіналі Єврокубка? Погляд із середини на Южненський хімік. Майстер-клас від одеського снайпера. А також добірка найкращих ігрових моментів тижня. Майже місяць очікував на помсту Ферро за НТУ, щоб віддячити Галичині за поразку, датовану 21 лютим. Але на відміну від львівського поєдинку, у війську запоріжан з'явився Річард Гуїн, відомий за виступами в Азовмаші і будівельнику. Потрапивши одразу з корабля на бал, потужний форвард став справжньою опорою феросплавників під щитами. А також продемонстрував вміння влучати здалеку. Саме його кинув у бій Кирило Большаков, коли Ебернеті із Вігінсом спробували відвести господарям роль аутсайдерів. Утім, не залишилися у тіні новачка вже визнані лідери запорізців Харріс і Бьорнс, котрі організували кілька яскравих набігів на кошик суперників. Коли ж Мейс традиційно щедро сипанув влучаннями за дуги, сумніви у місцевих уболівальників щодо остаточної переваги Ферро не залишилося. Львів'яни ж боролися до останнього, однак підібратися до опонентів ближче, аніж на 10 очок, не спромоглися. Гуїн вже в дебютному матчі за Ферро опинився серед трійці найкращих гравців, відзначившись 19 очками і 9 підбираннями. Дніпроазот продовжує хапатися за кожну соломинку задля збереження шансів потрапити до плей-офф. У матчі з Хіміком, який достроково втратив турнірну мотивацію, дніпродзержинці застосували тактику вичікування. Рівно половину часу, відведеного на з'ясування стосунків, господарі придивлялися до суперників і дозволили южненцям добряче розпалитися. А центровому Станіславу Завадському продемонструвати найкращу гру у сезоні. Однак господарювання хіміків на чужині скінчилося так само стрімко, як і розпочалося. Серйозна розмова із наставником у перерві змусила азотівців згадати про важливість прийдешньої миті. І зіпнувшись на міцні плечі Майкла Фрейзера, триколірні вигадали новий сценарій для цієї історії. Не дозволивши візитерам впродовж останніх 6 хвилин третьої чверті закинути бодай очка, мешканці промислового міста стаханівськими темпами запаслися впевненістю на решту часу, яка вилилася у третю перемогу над Хіміком у цьому чемпіонаті. Ніхто цього вечора так не сяяв, як центровий Дніпроазота Майкл Фрейзер. Канадський велетень дуже високо здійняв планку для майстрів дабл-даблів, приплюсувавши до 19 очок аж 20 підбирань. Говерле зрівняла рахунок в очних протистояннях із Кривбас-баскетом цього сезону, подужавши повністю українізований клуб на його майданчику. Переконливості атакам івано-франківців надав Ерік Колмен, котрий продемонстрував шалену швидкість. Центровий однаково легко впорався із суперниками під їхнім щитом, а потім відпрацював у захисті і після перехоплення соковито вдарив згори. Господарі відповіли напівгаками Дмитра Корабльова і дальніми пострілами Артема Сліпенчука. Однак їхні намагання перекреслив Ігор Кривич, котрий видав серію влучань за дуги, а потім ще й завершив швидкий відрив говерлян. Останні хвилини видалися нервовими, однак Євген Мурзін підібрав дієвіші слова за свого візаві і змусив підопічних втримати набуту перевагу. Особисті показники Корабльова і Сліпенчука виявилися кращими за досягнення Колмана і Кривича. Однак командний результат задовольнив лише Говерлу. Удачно сыграли против зоны, попали. И Кривич хорошо вышел, и Герасимчук. Вот. И неплохую игру показал наш центровой Колман. Не хватило у нас сегодня в фазе нападения. Не сыграли так агрессивно, не забили свои мячи. И расконцентрировалась какая-то мелкая в защите. И это вся мелочь, в баскетболе мелочей не бывает. 2-4-6 очей, 3 трёхочковых Кривича, и все, конец фильма. Перед візитом до Севільї на гру чвертьфіналу Єврокубка будівельник склав нелегкий іспит у внутрішньому чемпіонаті, де слідом за Одесою підопічним Хосепа Беррокаля дали скуштувати перцю миколаївські корабели. Без Дмитра Забірченка, якого наставник киян приберіг перед іспанським вояжем, на початку матчу задня лінія будівельників виявилася неспроможною зупинити Гріна і Онуфрієва, котрі влаштували ривок 11-0. Остаточно ж розсипатися господарям не дозволив Бец, котрий у 3-секундній зоні на маріонетку перетворив свого прямого конкурента Х'юза. А відродив віру віце-чемпіонів Суперліги у перемогу Денис Яковлєв.
Після перестрілки між Спенсером і Лавом українець видав неймовірний відрізок. Два штрафних, середній і дальні китки, плюс підбирання на власному щиті. За рахунок цих дій від 9-очкового запасу миколаївців лишилася тільки згадка. На сам кінець реабілітувався Вілсон, котрий здобув 9 балів поспіль. А відчайдушні поривання Буцького створити сенсацію за вітром розвіяли Кіс і Спенсер, котрі не сіпнулися під час виконання вирішальних штрафних, підсумувавши таким чином цей трилер на користь будівельника. 68-65. У матчі, в якому лідер змінювався 10 разів, а тріумфатор з'ясувався лише на останніх секундах, не було яскравих особистостей. Натомість були дві яскраві команди, в яких рівною мірою відзначилися усі, хто потрапив до переліку найрезультативніших. БК Одеса виявився найзручнішим суперником для БК Київ у цьому сезоні. Втретє загалом і вдруге на власному паркеті кияни залишили одеситів ні з чим. Гості були зобов'язані перемагати останню команду турнірної таблиці, і у першій чверті вовки прикинулися легкою здобиччю, відпустивши темно-синіх на 10-очкову відстань. Однак лише для того, щоб за решту часу вразити уболівальників своєю грою. Гостинність на опалу столичних змусив змінити капітан Олександр Липовий, котрий окрилив решту партнерів. Підхопили переможний зачин ватажка Рябчук і Буренко, котрі продемонстрували високий пілотаж парного фігурного баскетболу. Атаки з чорноморців, побудовані переважно через центрових, захлинулися у чіпкому захисті киян. А швидкострільності Кривича, який мало не самотужки взявся рятувати команду, виявилося недостатньо. Київ переміг 84-67. Липовий, Сандул і Буренко – прізвища головних кривдників Одеси, яка значно ускладнила собі завдання виходу до плей-офф. Головні відкриття минулого і нинішнього сезону перетнулися на теренах Козаччини, де Феро за НТУ намагався до 5 матчів продовжити власну переможну серію. Але йому заступила шлях Говерла. Горці потужно спортували 11-2. Впродовж цього відрізку активно під щитом господарів диверсійні роботи провели Колмен і Зімерман. Гіркоту з облич запорізьких уболівальників видовищним китком згори прибрав Бьорнс. А Мейс триочковим влучанням майже вирівняв становище. Однак у другій десятихвилинці феросплавники знову зупинилися. Говерляни ж зусиллями того таки Колмена, підтриманого Улянком, поступово довели відрив до 17 очок. Друга половина позначена героїчним рухом супротиву, очолюваним Хантером. Однак американської складової цього вечора виявилося замало підопічним Кирила Большакова. Після п'ятого фолу основного центрового бронзовим призерам минулого чемпіонату таки довелося примиритися із третім в сезоні фіаско в очних поєдинках із Говерлою. Лише двох підбирань не вистачило Еріку Колмену до того, щоб оформити дабл-дабл. Окрім нього, найбільші лаври заслужили Павло Улянко і Джеремі Шапал. Мы старались больше нагрузить больших, и сегодня, если вы посмотрите, то два центровых, это Ульянка и Колман, показали довольно-таки результативную хорошую игру. Один по 30 очков забил 28, другой 17, самые результативные игроки. Я благодарен нашим игрокам, которые сегодня в тяжелейшей ситуации кадров отстояли, отбились и, в общем-то, проявили характер во второй половине и догоняли. «Азовмаш» вийшов переможцем із донбаського дербі, встановивши цього сезону паритет 2-2 у поєдинках проти Донецька. Нетривале пожвавлення «Тигрів» на початку матчу маріупольці відбили рішучими набігами, під час яких Олександр, Хаус і Пустозвонов результативно навідалися до трисекундної зони гостей. До того ж, ведмежу послугу донеччанам зробив Едвардс, примудрившись вже у першій десятихвилинці заробити 4 персональні зауваження. І хоча Флорес і Оуенс нагнітали ситуацію на половині майданчика левів, решта матчу минула за цілковитого контролю господарів. Напрацювавши плюс 10 у першому ігровому відтинку, азовмашівці за три наступні чверті дозволили суперникам відіграти лише одне очко і зрештою перемогли підопічних Саші Обрадовича 91-78. Максим Пустозвонов не словом, а наочним прикладом довів, що український гравець навіть за наявності великої кількості зіркових легіонерів може бути лідером команди. «Кривбас-баскет» бездоганно скористався перевагою власного майданчика у матчі із львівською Галичиною. Щоправда, в першій половині гри відчутних ушкоджень команді Володимира Чурсіна завдали Ебернетті і Джемісон, котрим було море по коліна під кошиком господарів.
Утім, і на половині львів'ян у прочинені для 7 вітрів двері залюбки раз по раз на повній швидкості влітав Зайцев, не забуваючи при цьому залишати згарище після своїх приголомшливих данків. Злам у грі настав у третій десятихвилинці, коли Корабльов із Кондратовцем прошили наскрізь оборону галичан і відкинули їх на 16-очкову відстань. Цього у підсумку вистачило Кривбасбаскету, щоб на останніх секундах почуватися у повній безпеці. Особистий рекорд результативності встановив Ігор Зайцев, котрому одного підбирання забракло для оформлення дабл-даблу. Дніпро поступово втрачає позиції в турнірній таблиці чемпіонату Суперліги. Вже шоста за останні 10 матчів поразка спіткала підопічних Дениса Журавльова в Южному, на паркеті якого рівна боротьба точилася лише у першій половині. Однак вдалу гру передньої лінії дніпропетровців, який виблискували Тимофеєнко і Корнієнко, господарі перекрили власними козирями у вигляді дальніх китків Кольченка. Коли ж бомбардирську ініціативу українського снайпера підхопили Мілач і Бізаца, відрив южненців стрімко зріс до 18 очок. І лише з появою на майданчику Олімпу резервістів Хіміка володарям Кубка Суперліги вдалося дещо скоротити відставання. Однак уникнути розчарування дніпрянам не судилося. Одразу три особисті рекорди сезону встановили учасники звітного матчу. Серед хіміків це стосується Олександра Кольченка, а у складі гостей – Станіслава Тимофеєнка і Максима Корнієнка. Видно было, что химик держит темп именно заменами. У нас, к сожалению, таких замен нету. Каждая замена, мы сразу идем вниз в счете. Каждая замена нам стоит дорого. Я не буду говорить, как многие тренеры говорят, что я за два дня сделал то, что никто не сделал. Доля везения была, конечно, в сегодняшней игре. Мы попали в сумасшедшие трехочковые броски. Ну, везет, наверное, сильнейшему. Те, чого не вдалося у матчі з будівельником, баскетболісти Миколаєва втілили в поєдинку з іншим столичним клубом. Глядачі і цього разу стали свідками в'язкої захисної манери гри команди зі столиці наречених. БК Київ до такого стилю призвичаєвся швидко, і в першій половині тривало перетягування канатів, коли лідер змінювався 8 разів, і стільки ж разів на табло сяяли рівні числа. Під завісу ж другої чверті, завдяки дальнім влучанням Павла Буренка і Віталія Коваленка, кияни вихопилися на передній план. Однак до цього зовсім непомітний Брайан Грін самотужки скоротив відставання до цілковито прийнятних 2 балів. А після відпочинку на авансцену вийшов Джастін Лав, котрий влаштував виставу одного актора і допоміг корабелам збільшити відрив до 14 пунктів. І навіть попри те, що заключні 4 хвилини гості провели без здобутих очок, вовки не скористалися нагодою відродити інтригу. Вирішальний внесок у перемогу Миколаєва зробив Джастін Лав, який встиг не лише назбирати 8 відскоків, а й здобути майже третину загальнокомандних очок. Донецьк не дозволив Говерлі зазіхнути на другий рядок турнірної таблиці чемпіонату Суперліги, у підсумку зіштовхнувши івано-франківців на 4-ту позицію. Матч на майданчику Тигрів, який годиться суперництву цих команд у нинішньому сезоні, видався спекотним. За рахунок швидких контратак прикарпатські ведмеді спуртували 15-9, спровокувавши наставника смугастих на тайм-аут. Із появою на майданчику Луїса Флореса та Хуана Едвардса настрій господарів суттєво покращився. Однак першу половину все одно виграли делегати Західної України, інтереси яких активно захищали Данте Свонсон і Ерік Колмен. Та після того, як центровий Говерлян у боротьбі із Глєбовим наразився на дискваліфікацію, розподіл сил кардинально змінився. Донеччани взяли ситуацію під контроль і майстерно вибралися переможцями із нервового протистояння. Таким чином, з урахуванням 2 кубкових поєдинків, цього року мешканці Донбасу 4 рази поспіль здолали Говерлу. Едвардс виправився після провального матчу проти Азовмаша. Цього разу центровий приніс Донецьку зиску навіть більше, аніж традиційно стабільний Флорес. 41 очко Стівена Бурта не врятувало Дніпро від фіаско у стінах одеського спорткомплексу «Краян». Дві класичні атакувальні команди подарували глядачам блискучу виставу із багаторазовою зміною лідера і драматичною розв'язкою на останніх секундах. Першими на себе ковдру смикнули дніпропетровці, які за фантастичної гри Стівена Бурта повели перед на 10 очок у середині другої чверті. До великої перерви одесити скоротили відставання, а у середині наступної 10-ти хвилинки наздогнали суперників. Зробити це без фірмових сольних проходів Ендрю Вашингтона було б неможливо.
Минуло ще кілька миттєвостей, і після низки потужних цвяхів Артема Швеця і подекуди курйозних завершень контратак вже катрани передували на 11 пунктів. Скористатися передчасним заспокоєнням господарів намагався той таки Бурт, але навіть неймовірні влучання з-за дуги не дозволили Дніпру зачепитися бодай за овертайм. Як наслідок, 98-95. Вольова перемога Одеси. Вашингтон і Бурт показали фактично весь арсенал своїх навичок із тією лише різницею, що дніпропетровський снайпер здобув більше очок, а одеський частіше виконував результативні паси. Ведем все это, а потом просто, может, расслабляемся и допускаем некоторые ошибки, которые позволяют сопернику догнать нас и выйти вперед. И потом нам трудно уже почувствовать этот ритм, поэтому пускаем победу. По нападению, что мы, что Днепр выглядели местами даже феерично, очень красиво. Я уверен, что зрителям понравилась такая зрелищная, нервная, очень динамичная игра. Що ж касається защити, то дуже багато питань. На поточному тижні господарі майданчиків показали велику непоступливість, перемігши одразу у 9 матчах. Взяти своє у гостях змогли Говерла двічі та поразу Миколаїв і Дніпро-Азот. Головна битва останніх 7 днів – це Азовмаш-Донецьк. Сильнішими були маріупольці. Найрезультативніший матч подарували Одеса і Дніпро. Найменше турбували одне одного влучністю Київ та Миколаїв. Найбезкомпромісніший поєдинок вийшов у Кривбасбаскета і Дніпро-Азота. Будівельник зберіг першу позицію. Донецьк – другий. Азовмаш знову посунув Говерлу з третьої сходинки. У зоні плей-офф також Ферро, Миколаїв, Кривбасбаскет і Дніпро. На місцях з 9 по 11 без змін – Дніпро-Азот, Одеса і Політехніка Галичина. Передостанній – Хімік, а замикає турнірну таблицю – БК Київ. Минулого разу запитання нашого конкурсу було таким. Скільки домашніх матчів БК Донецьк цього сезону провів у Маріуполі? Правильна відповідь – підопічні Саші Обрадовича зіграли в Маріуполі 11 домашніх ігор, 10 у чемпіонаті і одну в Кубку Суперліги. Першим її надіслав Олексій Фронченко із Одеси. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Далі у програмі. Розчарування у Севільї. Будівельник ускладнює собі життя в Єврокубку. Подробиці внутрішнього устрою хімічної лабораторії южненців. Урок снайперської майстерності від Гері Бюкенона. І, звісно, букет із 10 найяскравіших епізодів тижня. Другий тиждень поспіль будівельник поповнює командну скарбничку вольовими звитягами. Цього разу 12-очкову перевагу у грі проти команди Хосепа Беррокаля не втримав МБК Миколаїв. Наприкінці матчу точилася рівна боротьба, проте будівельники, наздогнавши суперника лише в останній чверті, продемонстрували мертву хватку. Намагаються не відставати від земляків і БК Київ. Одесити на початку другої чверті здобули плюс 10, проте виявилися не готовими до відчайдушного штурму Липового і компанії. Перевага танула повільно, проте систематично, аж поки в останній чверті кияни не вийшли вперед, так і не дозволивши суперникам привезти зі столиці бодай одну перемогу. Команда Олега Юшкіна реабілітувалася вдома. Чим, як не підтримкою рідних вболівальників, можна пояснити те, що безвольний у виїзних матчах колектив вдома спромігся відіграти мінус 10, та ще й у Дніпра. Вирішальною стала остання чверть. Господарі провели її на високому рівні, за рахунок чого і перемогли. Тепер одесити за кількістю вольових перемог наблизилися до лідера Дніпро-Азота. Будівельники Донецьк поруч і серед міцних горішків. До верхньої частини рейтингу перебрався БК Київ. Більше ніяких змін внизу таблиці не відбулося. У першому матчі чвертьфіналу Єврокубка будівельник у гостях поступився Кахасолю з різницею на 18 очок. Виправити складне становище будівельник спробує за тиждень, коли прийматиме Кахасоль у матчі відповіді. Привет всем любителям журнала Суперлиги. Меня зовут Стас Авдієнко. Я баскетболист баскетбольного клуба БК «Ферро ЗНТУ». Я покажу вам обманное движение. Шаг вперед, удар. Шаг назад, остановка и бросок.
Когда мне надо обыграть один на один игрока, я или показываю финт на бросок, смотрю на его реакцию. Или пытаюсь уйти сюда, смотрю опять на его реакцию. Если он мне открывает чуть-чуть эту сторону, один удар влево и смотрю опять его реакцию по его телу. Если он мне дает идти дальше, я иду до конца в проход. Если он успевает встретить меня корпусом, я делаю или еще один удар и шаг назад. И у меня есть возможность за счет расстояния сделать открытый бросок. МВП цього тижня – Ігор Зайцев. У матчі проти політехніки Галичини центровий Кривбасбаскета встановив одразу два особисті рекорди сезону. Здобув 30 очок і отримав 40 балів у рейтингу ефективності. Крім цього, Зайцев зробив 9 підбирань і поставив 3 блокшоти, перевершивши за цими показниками усіх суперників і партнерів. Така гра Ігоря принесла Кривбасбаскету важливу перемогу і покращила шанси команди на вихід до плей-офф. В останній місяць регулярного сезону на тренерській лаві «Хіміка» відбулися чергові перестановки. Коли стало очевидним, що завдання виходу до плей-офф «Хіміку» вже не вирішити, словенський фахівець Зоран Мартіч попросив відставку. Когда мы приглашали Зорана Мартича после этого провала глубокого, в котором мы оказались, задача осталась одна – выход команды в плей-офф и попытаться изменить игру команды. Частично это удалось, я хочу сказать. Но нам не удалось докомплектоваться теми игроками, которые, в общем-то, должны были решать задачи, которые планировались с Мартичем. Я еще хочу раз отметить, что Мартич очень квалифицированный тренер. И во многом не его вина о том, что мы оказались в такой ситуации. Ситуация эта сложилась, наверное, как я уже повторюсь, это с предсезонной подготовки команды и ошибки, которые были допущены в начале сезона. Справді, старт «Хіміка» в поточному сезоні неприємно здивував багатьох. Провал на старті чемпіонату команда намагалася виправити по ходу всього сезону, проте втрачене надолужити так і не змогла. Візитівкою «Хіміка» в цьому сезоні стали матчі програні в овертаймах і наприкінці основного часу. Ви бачили самі, скільки ми ігор проіграли в кінцівках. І від одного очка, грубо говоря, до п'яти, пусть буде не до трьох, а до п'яти, які ми могли виграти. Не было того человека, который может с опытом концовок, можно так сказать, лидер команды, который в нужный момент может взять на себя и решить исход встречи. Пусть хотя бы из 12, из 13 игр, пусть половину, пусть 6, но мы из 12 или 13 игр в концовках выиграли одну. В этом проблема селекции. Хоча народне прислів'я й говорить, двічі в одну річку не ввійдеш, Віталію Усенку вже вдруге в цьому сезоні доводиться виконувати обов'язки головного тренера. Перша його поява вселяла більше оптимізму, оскільки тоді сезон лише розпочинався і здавалося, що не все втрачено. З іншого боку, зараз над тренером і командою не тяжіє та відповідальність, яка була у першому колі чемпіонату. Єдине завдання – боротися за перемогу у кожній грі і повернути довіру вболівальників. Я не думаю о следующем сезоне. Мне нужно как можно лучше закончить вместе с командой этот сезон. А потом уже можно будет думать о следующем. Навіть у цьому провальному сезоні у южненців були свої улюбленці. Цього року таким став Куртіс Мілач. Американський захисник полюбив містечко на березі Чорного моря, а його мешканці віддячили родині Куртіса увагою та гарячою підтримкою. Багато людей приходили подивитися саме на гру імпульсивного американця. Утім, його досвіду і харизми було недостатньо, щоб врятувати команду. Мені як плеймейкеру дуже прикро. Це перший випадок, коли я не потрапив до плей-офф із того часу, як я в Європі. На мені, як на плеймейкері, лежить додаткова відповідальність. І це дошкуляє. Куртіс, як і решта партнерів, воліли продовження сезону. Проте зараз хіміки втратили навіть теоретичні шанси на плей-офф. Причини невдач Мілач бачить у нестачі досвіду. Досвід – важлива річ. Ми опустили перемоги в кількох важливих матчах, а потім не змогли знайти себе. Досвідчена команда після 2-3 поразок збирається, разом виправляє помилки і знаходить свою гру. Молодій команді зробити це дуже важко. Так, у нас є хороші гравці, і ми намагалися щось змінити. Проте не змогли.
Куртісу довелося пограти у Хорватії і Словенії, Росії і Латвії, Китаї та Франції. Але так спокійно і затишно, як у Южному, його родині ще не було ніде. І раннє завершення сезону його засмучує. Проте навіть поразки треба сприймати гідно. Це баскетбол, і ти ніколи не знаєш, в який кошик залетить вирішальний м'яч. Щойно підписавши контракти з Річардом Гуїном, Ферро ЗНТУ одразу ж почав отримувати дивіденди. І мова не лише про фірмові влучні триочкові, якими славиться американець. Великий зріст і деякі технічні навички Гуїна хоч і не допомогли Ферро здолати Говерлу, але все одно зробили Річарда героєм матчу. А підтвердження його героїзму завдяки дружині Мелін назавжди залишиться в сімейному відеоархіві Гуїнів. Перелік 10 найкращих ігрових моментів тижня журнал Суперліги розпочинає з захисту і нападу від Олександра Липового. Ерік Колмен стягнув на себе двох захисників і віддав чудовий пас, а Павло Улянко застрибнув на 9-ту позицію. На восьмому місці грав в захисті Михайла Анісімова. Шлях до кошика він перекриває супернику яскравим блокшотом. На сьомому місці Джонні Дюкс, який злітає у повітря і б'є згори, не звертаючи жодної уваги на захисника. Шоста позиція в Денема Брауна, який не злякався навіть центрового суперника і вгатив через нього данк. Коли потужний Майкл Фрейзер відривається від паркета, зупинити його неможливо. Черговий політ дніпродзержинського велетня на п'ятому місці. Ендрю Вашингтон організовує швидкий відрив і за допомоги Патріка Спаркса демонструє всю свою вибуховість на четвертій сходинці. Трійку найкращих відкриває класична баскетбольна комбінація за участі двох гравців з передачею Георгія Кондрусевича і красивим завершенням Крістіана Бьорнса. На другому місці Брайан Грін, який ніби зависає у повітрі і ставить вбивчий блокшот супернику. Джастін Лав бездоганно використав перевагу у швидкості і ефектно розібрався з високим захисником, ставши головним героєм нашої десятки. Запитання нашого конкурсу стосується Южненського хіміка і звучить так. Скільки матчів у цьому сезоні в чемпіонаті Суперліги хімік відіграв під керівництвом вже екс-головного тренера Зорана Мартіча? Відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на своїх екранах. Автор першої правильної отримає від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.